Добрий вечір. Вітаю телеглядачів, радіослухачів на Суспільному мовнику Поділля Центр. І, як завжди, у цій порі я автор ведуча Наталія Паляниця, вмикаю Абажур і запрошую сюди цікавих творчих особистостей. Взагалі, коли людина народилася, одразу був такий закладений ідентифікаційний код, який оцей код людина намагається розшифрувати усе своє життя. Вона намагається дати відповіді на запитання, хто я, хто ми, взагалі, хто є хто. І оцей пошук такої людської ідентифікації представлений на виставці, яка і має назву Ідентифікація, це міжнародна виставка живопису, яка відкрилася у Хмельницькому обласному художньому музеї. Скажу вам, що автори цієї виставки це три художника, які займалися процесом творчості і пошуку відповідей власне, на ці запитання. Це один із них. Це зі Львова, це Любомир Медвідь, другий з Києва, це Анатолій Мельник, і третій з Нью-Йорку, це Михайло Туровський. І саме автор американський, українського походження Михайло Туровський, художник, дійсний член академік, Національної академії мистецтв України, народний художник України, сьогодні присутній у мене в студії, і ми під абажуром будемо говорити і про виставку, і про творчість, і про його життя за кордоном. Представляю вам його. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада бачити вас у Хмельницькому. Я дуже, я щасливий бути у Хмельницькому. Це головне, що не просто я не сам приїхав, а у нас три художники приїхали, які здійснили намір такий дуже важливий для нашого життя. Це певна маніфестація. Uh, ви знаєте uh, оголошення намірів своїх таких uh -huh. художніх. Ми зараз обов'язково будемо говорити про виставку, Доп. що може там Доп. побачити глядач і, власне, uh -huh. і про ваші роботи. Саме в початку, щоб uh, наші глядачі і радіослухачі зрозуміли, хто присутній у студії. Я буквально хочу повернутися у той 79-й рік, коли ви емігрували. Ви ж киянин, та ви наш українець, 79-му році. Емігрували, це вже вважаєте 40 років так? до Америки. Живе де в міх одна хвилина. <смі> Бачите, от мені цікаво, ви наскільки ну, от я читала, чула про вас, що ну, приводом для цієї еміграції це був власне пошук у тієї творчої свободи, та? певний тоталітарний режим СРСР був. Тепер ви можете вже проаналізувати і сказати, чи виправдалися ваші ті наміри, чи знайшли ви ту творчу свободу саме там в Америці, і від чого залежне мистецтво на Заході? Повної відповіді, мабуть, не буде, бо. Відповіді і для мене не дуже, вона не дуже мені ясна угу. оця відповідь. Але хочу сказати, що це був величезний подарунок в житті. Спробувати використати себе чи поставити себе в такі обставини, так. до яких ти навіть ніколи б навіть би не додумався, що таке може статися з тобою. Бути пересадженим в зовсім інше суспільство, в інший вимір. Такий знаєте, і людський, і часовий, так. і мистецький, і, і мовний. Розумієте, це, це, це навіть я дуже здивований, що я живий. Чому? Знаєте, ну ви знаєте чому? тому що, тому що... Інша земля, та ні, це Чи що? знаєте, емігрувати, змінити своє життя майже коли тобі 50 років. Я Але можав, це вже це свідомо, цев'ять років. Угу. Взагалі, ми вже готу... художники, взагалі люди в тому часі вже готувалися до пенсії. Розумієте? Придумали, угу. як от збудувати своє життя, щоб вийти на пенсію більш-менш якимось чином. Угу. А тут все нічого, ти все кидаєш. Я не думав, що я все кидаю, але ж так сталося, як коли ми запросили, щоб мені дозволили вивести свою роботу. Ми отримали таку такого листа, що відмовлення повністю, тобто я. Залишився без жодного малюнка, жодного... І яку. ви все залишили тут в Україні Все так? залишили, Так. І там було сказано, що не дають тому, що те, що я зробив, це має е, якусь. Це належить країні, в якій ти робив, так? Ну, да, угу. це, це національне достояння. Ось так. розумієте? Ти... Це було жахливо. жахливо. Ви знаєте, ніби те, роздягли, тебе І ти голий повинен їхати. Угу. Голий. Ви знаєте, а потім виявилося, що це не щастя, це вдача велика, бо починати було треба з чистого листа. Розумієте? Не зважає, не, не спираючись на, на, на власні традиції, угу. на свої звички, на представлення, що таке, знаєте, мистецтво, оглядатися, це повна міра новородженого. Новородженої людини, яка, знаєте, тим більше вона не розуміє мови, uh -huh. всереду, в яку вона попала, з'явилася. Взагалі, ви знаєте, це, це, це страшне. Її мова це полотно, це фарби. Я вивіз з собою певне, певну майстерність. Я був досить відомий художник, uh -huh. закінчив графічний факультет Київського художнього інституту. І... Е на життя заробляв тим, що видавав книжки, ілюстрації робив і станкову графіку, і портрети робився. І я спирався дуже багато сил, віддав ілюструванню класичної літератури якою Іван Франко, і Леся Українка, і Стефаник, знаєте, таке і західноєвропейська література, яку я ілюстрував у Москві, класична. знаєте. І мені здавалося, що я маю досить такий, досить сил, щоб представити себе, ну, якщо в мене в руках є певна майстерність, я не, не загину в ніяких обставинах. Ну, дивіться, Михайло, виходить так, що в принципі, отакий був початок того всього. А на сьогодні, вже минули роки, вже е, 40 років ви в Америці, і на сьогодні можна абсолютно стверджувати, що є, ви є визнаним майстром світового значення. Ваші картини є е, майже по всьому світу, і це беремо Україна, Америка, Франція, Європа, Франція, Європа, Ізраїль. Італія, і в музеях, і в приватних Іспанія. колекціях. Да. Тобто, вже дійсно є ім'я і є рівень. І на сьогодні хмельничани мають можливість побачити картини Михайла Туровського у Хмельницькому обласному художньому музеї. А давайте тепер про виставку. Давай. Та? Виставка має назву Ідентифікація. Чому її варто відвідати? Що може для себе там побачити Я глядач? хочу сказати, що це мені здається, що це дуже цікавий такий момент в розвитку українського сучасного мистецтва. По-перше, знаєте, Україна не так вже давно отримала незалежність, знаєте? Угу. І спочатку в цій незалежності були такі, знаєте, зв'язки з минулим більш близькі. І треба, щоб стати незалежним, треба ще від чого відмовитися угу. не тільки тобто повернутися до тої самоідентифікації, про яку ми знай... говоримо, знайти повернутися, а знайти її. Особливо це важко в мистецтві, це бо художник. Не дуже схоже на е, такого справжнього громадянина, такого пересічного uh -huh, uh -huh. громадянина. Тобто Від... то це, це як Він, людина ще... світу. так? Mm, да. так. Повертаємося ви uh -huh. до виставки. У вас є якийсь певний е, спільний знаменник у цих трьох авторів, так. які об'єдналися в о, Мені загальну здається, виставку. так? Сказати, і медвідь, да. і мельник, і туровський. так? Так. Я хочу сказати, що що нас об'єднує не так вже і часто, коли якщо існує певна велика дружба між художниками, це не так часто, uh -huh. бо. В боротьбі це... за, за самого себе людина завжди підозрює весь світ, що він проти, світ проти нього, розумієте? А тут так вийшло. Ви знаєте, вийшло, що ми, кожен бився за, за своє власне відкриття світу. Ви хочете саме цією виставкою заявити про те, що Україна та, так само має е, певний високий статус у живопису, який варто показувати світу. Точно. Та ми точно висловили те, що нам хочеться. Я навіть не можу краще про це сказати. Ви дивитеся і слухайте програму під абажуром». Сьогодні у мене в гостях народний художник України, взагалі, він американець українського походження. Це Михайло Торовський, і ми продовжуємо з ним розмову. Михайло. Давайте поговоримо про ваші роботи. Те, що я встигла побачити вже трохи, так? я можу сказати про те, що певна енергія від ваших робіт іде і дуже потужна. Одразу ти починаєш мислити над тим, яка сутність людини. Тому що те, що ви зображуєте, ви ідете, ваше зображення йде від тіла людини, тобто тіла жіночого, чоловічого, там дитини, тобто від певного такого. Контексту, що таке тіло людини в її житті, так? наскільки воно пластично відображає те, чим людина займається і тем, до чого вона призначена? Абсолютно. Ви, ви знаєте, мені дуже приємно, що ви зрозуміли. Головне, те, що я хочу виразити, я хочу сказати: взагалі можна так назвати нашу, як не тільки про себе, про нас трьох, що ми дісталися кожний по-своєму, до такої позиції екзистенціалізму. А okay. що таке людина? Це якась істота, яка має таку знаєте, вдачу народитися, але ж бо знаєте, і. Тим, що вона народилася, вона одночасно е, щось дає цій людині і велику трагічність життя, бо людина це на відміну від тварини знає, що це життя закінчиться, розумієте? І оце тварина цього не знає. Вона говорите про те, що день народження вже наближає тебе до, до дня смерті. Може так. І, і на що ти родив народився? Як ти відчуваєш себе? Тобто увага до, до самого себе. Бо у нас більшість, ми всі люди, розумієте, uh -huh. і це може зробити спільним наші потуги з з, з, з життям всіх людей, які коло нас, uh -huh. розумієте? Ми е, беремо на себе е, таку, е, я не знаю, може немислиму таку з немислим завдання щось е, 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 сказати про всіх, сказати про себе, і це відноситься до всіх. Свою біль, свою невпевненість, це притаманно всім абсолютно розумієте свою короткість, свого життя. Ви знаєте, все це, і все це, крім того, це ж ви знаєте, це могутнє. Якби не було тієї смерті, яка припиняє наше життя, то не було б мистецтва, Бо мистецтво це протидія. Проти смерті. Розумієте, ми хочемо далі жити, далі, далі. І один, одна людина вмирає, передає другій. Оце, оце спільнує нас. Оце спільнує. І може, іноді може люди можуть не, не зрозуміти, а чому не можна, дивлячись на наші картини, знайти те, що бачимо сьогодні. Бо ми завжди думаємо і про вчорашнє. І про позавчорашнє, і про завтрашнє, і про сьогоднішнє, розумієте? Не зупиняючись ні в якому е, просторі. Михайло, я хочу вас запитати, тому що на багатьох ваших картинах зображена жінка. І е, от мені дуже цікаво те, е, начебто, запитання і відповідь вже зрозуміла. Але я хочу все ж таки почути від вас, як від митця, від художника, як ви це трактуєте. Яке призначення жінки на цій землі? Ви знаєте, най, найбільше це головне, мені здається, що. Що подарувала людству, головне, це жінка. Ви знаєте, і не тільки, ви знаєте, це в мові також виражено, знаєте, всі найкращі слова, поняття пов'язані з жіночим родом, життя, ні, кохання, жінка, кохання, вдача, невдача, смерть, знаєте, все з жінкою. Все, ви знаєте, я взагалі за, персонально я за матріархат. Мені здається, що жінки спасуть світ. Нічого нема вище, ніж людина, яка дає життя, народжує дитину. Я вже не кажу про власні відчуття. Я дуже знаєте, пощастила в житті з дружиною? З дружиною, да ми вже майже 60 років. Ой, Живим разом. Це програма під абажуром Михайло Туровський, художник, народний художник України, людина, яка приїхала з Нью-Йорку до нас сюди з виставкою. і Він ви один із учасників виставки «Ідентифікація». Ми розмовляємо з ним на різні теми. Я ось що хотіла запитати: я бачила ваші графічні роботи, де е, портретні такі, де є два обличчя там чоловік, жінка, наприклад, чи просто жіночі обличчя, чи чоловіче, і разом з тим поруч є виделка Mm -hmm. Є ложка і є ніж, mm -hmm. який спрямований або в горло, а, або біля нього. От що це означає? Я розумію певну філософію того, що ви заклали, але хочу це почути також від вас. Можливо, це по-інакшому. Ви, ви знаєте, дуже добре, що кожна людина по різному Посвоємо. розуміє. Так, по Мені здається, що знаєте, питання про шматок хліба це таке питання, яке. Народжується разом з нами. Угу. Ви знаєте, більше за все людина лякається того, що буде завтра з хлібом, угу. чи буде шматочок хліба, як він прокормить себе, як він виживе в цьому. Ви знаєте, і це і це може зруйнувати певні стосунки Ці... людей. Бо ні, вона це знаєте, йде поруч з людиною аж. З того часу, як він ця людина з'явилася, uh -huh. розумієте, Оце, і це ніколи не кінчиться, мабуть. Це ніколи не кінчиться. І це мене турбує, бо я теж е, е, зов, зовсім не впевнений. В своєму майбутньому? Ну, ви знаєте, е, ми якось вже навчилися жити в яких завгодно умовах. Uh -huh. Людина до всього звикаєте. Абсолютно. Це людина не тварина, вона. Угу. Звикає майже до всього. Ви знаєте, Знаєте, Михайло, Я ну чула про вашу таку любов і прихильність власне до традиційного візуального мистецтва. Та, але ми живемо в таку епоху. Угу. Коли мистецтво може бути все, що завгодно, та? Інша справа, що не все може визнаним бути мистецтвом. Та? Тобто люди в процесі самовираження можуть витворити будь-які речі, скажімо так. так. Як ви ставитеся до сучасного мистецтва? З дуже великою цікавістю, по-перше, так? По Є те, що я приймаю, я взагалі не боюся, і навіть е, я знаходжу для себе натхнення, коли я розглядаю новітні течії, художні. Uh -huh. В той же самий час е, е, я хочу сказати, я зрозумів е, живучи в чотири десятки років е, у вільному світі. Де а, розвитком мистецтва ніхто не керує, воно керується, знаєте, самовизначенням, угу. і таке таке ну, напевно, гроші все одно все ж таки керують. Г... Як би там не було А якш, а якш. добре, повіді як... продовжуйте я... думку про, про, про гроші? Так. Теж можемо угу. поговорити. Я хочу сказати, що я, мені здається, що я досяг розуміння стратегічного розуміння, що робиться в світі з точки зору розвитку мистецтва. Навіть я маю певну репутацію філософа мистецтва в академічному українському світі художньому. А я хочу сказати, що в 20 столітті сталася велика революція, яка визвала на світ демократію. Це і почалася помста демократії. Колись мистецтво завжди було належало еліті. Uh -huh. Які які завгодно еліті? Знаєте, чи церковні еліті, чи в, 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 влади, uh -huh. і те саме, а, почали а, з'являтися величезні маси людства, які а, сказали: ми теж люди, розумієте? І почалась ерозія, така ерозія. Uh -huh. Uh -huh. І оце, от я, я називаю це помстою. Демократичною помстою, і люди, ви знаєте, перестали дуже сильно поважати елітарне мистецтво. З'явилася масова культура. Вона дуже схожа. Знаєте, я у західній Європі спеціально в Америці магазини звуці 99 центів. Ті самі речі можете купити, які дорогі. Вони. Тобто тільки взовнішньо нагадують схоже. Угу. Така ж сама виделка, така тарілочка, така, знай, така ковдра, але на, на, воно таке дешеве, таке е, можна використати тільки один раз. Але людина може відчувати, що вона теж має це. Розумієте? Оце велика відстань від справжнього до, ш, до такого штучного, знаєте, такого. Оце змінює світогляд на мистецтво. Ви знаєте? Тобто, і нові художники молоді, вони дуже раді, що їм життя і час каже: не треба вчитися, не треба вчитися 20 років. збільшувати свою майстерність, керуватися. Тим, що просто як... самовиражайся. Самовираж... Так? Яким схоже uh -huh. чином, знаєте, uh -huh. хтось сказав, так, а я якусь, так бачу що правда? завгодно намалюй, якщо це поставити в рамку таку, це вже е, в мистецтво. Оце uh -huh. в мистецтво. Uh -huh. І е, е, кожна молода людина, дуже амбітна. Ви знаєте, і вона, якщо їй ще філософія сучасності допомагає з'ясувати це як щось таке, знаєте, цікаве uh -huh. і серйозне. Вона, пові... Вона тут же вірить в це, розумієте? Тобто, за... в найгіршому стані зараз так зване високе мистецтво, яке має е, високі глибокі зв'язки з минулим і невідомі зв'язки з майбутнім. Михайло, ми починали розмову нашу і вступну, і з виставки Ідентифікація та, з того, що в кожній людині вкладено той ідентифікаційний код, який ми розшифровуємо протягом усього свого життя. Ви свій розшифрували вже? Не думаю. Не думаю. Я, ви знаєте, я наближуюсь, знаєте, як то кажуть, це саме, я забув цей термін такий, знаєте, науковий. Це наближується, а він як знаєте, горизонт відходить. Uh -huh. Ти наближуєшся, він відходить. Я мені за весь час перевіряю себе. Ви знаєте, і е, я оточений опонентами, яких я сам вибрав собі. Їх багать, більшість з цих опонентів. Філософських, художніх, музичних, таких, їх вже нема вже, вони не існують як живі люди, знаєте, але вони, вони так мають, є доказом того, що мистецтво вічне. Розумієте? Воно хвилює. От зараз ми ще у нас є такі провіжо, такий, провіжу, такий ча, час між виставками. Я ж чекаю виставку велику у Львові персоналію, І ми поїдемо з жінкою до відню віддати пошану на Віденському кладовищі Бідховену, ви знаєте, Шуберту, знаєте, за те, що вони нам дали. Як вони за те, що вони дали людство, наше так? життя і зробили наше життя щасливим, що ми зрозуміли, що ми зрозуміли, що таке музика, і як ця музика супроводжувала нас все життя, яке це щастя, що ми знаєте, і ми, ми не можемо піти з життя, поки ми не покладемо квіти. Тим більше, що вони на одному цвинтарі, розумієте? Я вам дуже дякую за розмову під оборону. Наскільки глибока, цікава творча особистість сьогодні у мене була? Дякую вам ще раз. Дякую. Дякую. Дякую також нашим глядачам, радіослухачам, що були сьогодні разом з нами під ебажуром. З вами була Наталка Паляниця. Сьогодні у мене в гостях був народний художник України Михайло Туровський. Звичайно, ідіть на виставку художній обласний музей. Виставка Міжнародна ідентифікація». Триватиме вона до кінця травня. А ми вам бажаємо всього найкращого. Пізнавайте світ, пізнавайте себе. До побачення.